ми проводимо сьогодні вакцинацію. Загальне охоплення ми плануємо зробити сьогодні не менш ніж 500 прививок, але якщо люди будуть підходити ще з вулиці, як кажуть, то ми будемо працювати, поки є люди. Будемо і вночі працювати, аби тільки люди йшли. Проводимо вакцинацію двома прививками, це Pfizer і це Moderna. Тому от така ситуація.